Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо розглядати проект Primex Finance. Я хочу задати вам запитання, чому Primex Finance стане топовим протоколом DeFi. І над цим питанням ми сьогодні постараємося розібратися. Зупинимося на його особливостях та меті і дізнаємося, чому на нього варто звернути увагу. Отож, приступимо. Що ж таке Primex Finance? Це протокол DeFi, який дозволятиме торгувати мережею на DEX-біржах з кредитним плечем. Якщо говорити по-простому, то трейдери зможуть отримувати хороший дохід, оскільки кредитори будуть фінансувати маржу. Відсотки будуть залежати від двох факторів – маржинальних зборів і прибутку від успішної торгівлі. Така система дає можливість заробляти значно більше, ніж в протоколах кредитування. Давайте поговоримо про особливості проєкту. Перша особливість – це cross-dex міжмаржинальна торгівля. Що означає cross-dex? Це перехресна торгівля між декількома DEX-біржами. Тобто ви трейдер, матимете можливість відкривати позиції на одній біржі, а вже закривати на іншій. Або також ви можете відкривати позицію на декількох біржах одночасно і закривати на декількох DEX одночасно. Але це буде залежати від ліквідності на парі, яку ви вибрали для торгівлі. Якщо ліквідності на певній парі, на певній DEX-біржі буде недостатньо, то відповідно ви не зможете відкрити або закрити позицію на декількох одночасно. Друга особливість – це управління ризиками для активів, торгових пар і трейдерів. Кредитори, тобто ті, хто будуть фінансувати маржу на DEX-біржах, якщо ви пам'ятаєте, зможуть диверсифікувати ризики між декількома активами – або трейдерами, або кредитними відрами. Кредитне відро або credit bucket – це такий контракт, який має фіксований набір правил торгівлі, які зазначені нотаріусом щодо ризиків, призначеними громадою, щоб полегшити управління ризиками для кредиторів. Давайте перейдемо до третьої особливості, і це виробництво врожаю, підкріплене результатами маржинальної торгівлі. Якщо порівнювати з протоколами кредитування, то кредитори зможуть заробляти значно більше. Давайте ж розберемося, чому. Якщо трейдери будуть успішно торгувати, то вони будуть віддавати більший відсоток комісії за свої торги. І відповідно кредитори будуть отримати більшу частку з цього. Четверта особливість – це оцінка трейдерів на основі штучного інтелекту. Штучний інтелект, або як його називають, децентралізована мережа вузлів на базі ML, будуть регулярно оцінювати трейдерів. Звідси буде виводитися оцінка рівня ризику трейдеру і доступні сегменти. Чим вищий рейтинг у трейдера, тим більш високу волатильність він зможе пережити на ринку. А якщо ціна його позиції буде близька до ліквідації, то він зможе зберегти її і не втратити кошти за рахунок високого рейтингу. Ось які переваги в високого рейтингу для трейдера. П'ята особливість. Передостання – це відсутність застави для відкриття позицій. Що це означає? Якщо трейдер хоче відкрити позицію з кредитним плечем, то йому достатньо буде заблокувати свій депозит. Відповідно, його кошти в разі ліквідації будуть перераховані на протокол TVL. Для взаємодії з DEX трейдери будуть використовувати безпечні смарт-контракти, а не свої особисті гаманці, що підвищує значно безпеку. І остання особливість – це фіксована процентна ставка для кредиторів. Коли кредитори фінансують маржу, то у них блокуються кошти, і за цей час вони можуть фіксувати свої відсотки від комісії, що дає можливість відразу отримувати прибуток. Хіба це не круто? Як ми бачимо, проект Primex Finance має унікальні особливості, яких немає в інших проектах. Протоколів ліквідності. Кредитори зможуть заробляти хороші кошти, блокуючи свої кошти і отримуючи відсоток з комісії, які будуть платити трейдери. Як на мене, цей проект дуже перспективний, я впевнений, що він зможе стати топовим протоколом DeFi, і мою думку підтверджують інвестори, які вже внесли в проект 5,7 мільйонів доларів. Як ви бачите, із потужних інвесторів можна виділити Stratos, CoinFund і HyperSphere. Вони очолили Seed Round і також багато інших інвесторів. Ви можете зупинити відео і розглянути їх більш детально. Також обов'язково підписуйтеся на усі соціальні мережі проекту Primex, їх можна побачити сам внизу. Як ми бачимо, в Primex Finance дуже сильна команда, складається з Влада, Константи Дмитрія Толока, Алекса Марухненко і Антона Деменко.
Це люди, які вже працювали з протоколами DeFi, вони мають величезний досвід у цій сфері, і я впевнений, що з їхніми зусиллями проект зможе досягти бажаного. Отож, проект несе унікальні цінності, йому довіряють інвестори і за ним бачать майбутнє. Я рекомендую вам звернути увагу на цей проект. Також він оголосив про амбасадорську програму, про це я говорив в минулому відео. Отож, до зустрічі!